Найшла, да ты не на завтра штаны. Не нашла, что вы тебя на мне лежал. Ты сипаешь, он по другому смотрит, а один один. Я тебя попросила найти тишу, чтобы ходил их на физкультуру, а цель. Где ходим мы? Я раз, а мама не эти штаны, они дуже короткие. Хорошо. Так бери штани, складай, тут половину один, тут половину склав. До складу йди, круче. Ну, хорошо, щас. Що ти хочеш? Чайку попила, хватить. Ну, 11 часів вечора, яке їсти, Іра? Ти зараз тупо здіваєшся, так? Ні? Хтось сказав, що щось треба робити, щоб менший вес був. Менше жрать, казала. Сама мені, лічно. А що, що ти робиш? Хай їй. А нормально спати нельзя? Не ламай туфлю, що ти робиш з ними? Я його складаю. Я їх не ламаю, я їх складаю. Я його заберу. Який урок пошли до фізкультури? Сначала ложатся кеты на самый низ, аккуратно, ложатся, потом, не скомканы, а скручены, как я скручивал, вот так. Завернуть. Спортивні. А потім акуратно ложуся, я говорю, я не запихаю, я акуратно ложу біля спортивних штанів. Обе тебе поменяем. Дайте вас прощать.
там написано. Валя, робота соскучилася. Хочу тебя. Потом знову. Ви ще там на роботі, я не спіла почитати, що далі. Ну, просто. Ви на роботі, то ще щось. Давай.
покажу тебе. Сейчас, секундочку.